13 жовтня у першій міській загальноосвітній школі пройшов традиційний загальношкільний осінній ярмарок і конкурс української народної пісні. Кожен клас представив до огляду журі одну пісню, виставку з осінніх композицій та домашній ярмарковий стіл з різноманітними смаколиками. Усе те бачив, чув і спробував наш кореспондент Сергій Старощук. У шкільній актовій залі в присутності школярів-конкурсантів та їх батьків свято відкрила директор школи Марія Васильівна Ференц. Першими виступили найменші школярі і захопили слухачів українськими народними жартівливими піснями, котрі виконувались у переспівку двох солістів. Пісні, за змістом призначені для дорослих виконавців, театрально зіграні дітьми, насмішили до сліз школярів та дорослих. Відомі українські народні дитячі пісеньки майстерно виконали першокласники і другокласники. За майстерністю виконання пісні та її сценічного образу слідкувало конкурсне журі у складі директора школи Марії Ференц, заступника директора з виховної роботи Мирослави Стадницької та Марії Царик, вчительки християнської етики. Конкурсантам акомпонував учитель музики Зиновій Знак. Пісенний репертуар учнів середніх класів здебільшого теж був жартівливим, а от найстарші задушевно співали українських народних ліричних пісень. Свято осені проходило у два етапи – українська народна пісня і осіння райдуга, композиція з квітів з природнього матеріалу. І у номінації «Українська народна пісня» кращими із кращих були учні 1-го А-класу, 1-го Б-класу, класні керівники Кривич Оксана Миколаївна, Хаба Марія Євгенівна, учні 3-го А-класу, класний керівник Колісник Ірина Володимирівна, учні 4-го Б-класу,
класний керівник Галущак Наталя Теофілівна. Серед учнів 5-6 класів хотілося б відзначити учнів 5-го В класу, класний керівник Драбчук Оксана Ярославівна. А серед 7-8 класів кращими були учні 7-го А класу, класний керівник Калита Галина Михайлівна, та учні 7-го Б класу, класний керівник 6-та Клариса Володимирівна. А серед учнів 9-11 класів відзначити хочеться 11-класників. Це учнів 11-го А класу, класним керівником якого є Доменчук Наталя Ярославівна. Паралельно з пісенними конкурсними змаганнями у шкільному вестибюлі проходив традиційний щорічний осінній шкільний ярмарок, котрий проводили учні середніх і старших класів. Ярмаркові столи кожен клас прикрасив по-своєму, але по-осінньому. Найрізноманітніші вишукані композиції із сухоцвітів та натурального деревного матеріалу старшокласників, фруктово-овочеві декоровані блюда та кумедні розмальовки гарбузів і динь школярів молодших – створювали неповторний інтер'єр свята. Аромати вигадливої солодкої домашньої випічки і домашніх напоїв вабили око винахідливістю і фантазії кондитерів і збуджували здоровий апетит. Основним стержнем усієї системи виховної роботи нашої школи є родинне виховання. І це свято, яке так люблять наші діти, до якого так старанно готувалися, не обійшлося без допомоги батьків, рідних, особливо бабусь, які випікали пиріжки, хрусти, кекси і, звісно, під час цієї роботи виховували у своїх діток почуття відповідальності, почуття любові до праці, почуття любові до усього того, що характерне для наших українських господинь. Ціни були доступними, а юні торговці і зазивайли невгамовними, хитрими, зате добродушними. Кому слинка капала, а грошей не вистачало, щоб купити, віддавали й так. Хлопці, як водиться здавен на ярмарках, більше їли і витівки придумували. Дівчата оцінювали кулінарні і кондитерські здібності своїх ровесниць та випитували рецепти приготування. Небайдужим до цього, як і до дегустації, було компетентне вчительське журі, яке при тому сумлінно виконувало ще й свої обов'язки. У номінації «Осіння райдуга», де учні готували прекрасні композиції з квітів, з природнього матеріалу, кращими були учні 5-го В класу Драбчук Оксана Ярославівна, 7-го А класу Калита Галина Михайлівна, класний керівник, 7-го Б класу, класний керівник 6-та Клариса Володимирівна, учні 11-го А класу Доменчук Наталя Ярославівна та учні 11-го Б класу Вшановська Оксана Богданівна. І уже в понеділок на загальношкільній лінійці усі переможці будуть нагороджені грамотами школи. Тож щире спасибі усім, хто долучився до нашого свята. Хай завжди славиться праця і лунає наша українська пісня «На щастя людям на добро».